Слава Ісусу Христу! Мене звати отець В'ячеслав Кльоц, я працюю в Вінниці. Хочу поділитися щодо ситуації, яка сталася вчора в Калинівці, стосується також багатьох вінничан. Як ми знаємо, що дуже багато людей, була загальна евакуація, дуже багато людей виїхало з Калинівки в найближчі райони, також до Вінниці. На даний час вони проживають в школах, які були звільнені спеціально для них, в різних центрах та садочках. Дуже багато людей виїхало в навколишні райони, також до Вінниці, проживають в школах, садочках, де їм надали можливість тимчасового перебування. Умов для проживання, як ми знаємо, там не дуже багато, немає. І є нагальна потреба, наприклад, в продуктах, в одязі, тому що люди, виїжджаючи, не могли можливості взяти з собою багато необхідних речей. Навпроти центрального автовокзалу в нас в Вінниці збирають як продукти, так і одяг для тих людей, які постраждали, тих людей, які зараз будуть потребувати цього. Хто би міг, дуже просимо, щоб допомогти, привезти, підвезти туди те, що може привезти. Також є сім'ї з малими дітьми, які було б добре, це був би прояв християнської любові до ближнього, щоб хтось по можливості з вінничан взяв до себе на нічліг, щоб вони мали змогу помитися, переночувати десь в теплому місці в ліжку. Також, щоб просто можна було виспатися і відійти від цієї ситуації. Дуже всім дякую і прошу, щоб допомогти людям, які потребують, бо можливо, що в такій ситуації будемо колись хтось із нас, щоб нам також хтось колись міг допомогти. Дякую.